Підприємець Олександр Коробко займається закупкою та реалізацією овочів та фруктів понад 20 років. Працює на овочевому ринку, що у Кропивницькому. Раніше робив закупи овочів з Запорізької, Миколаївської та Херсонської областей. Втім, партнерство стало неможливим. Більшість підприємств знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Цибуля в Україні зараз практично немає. Ну, її чуть-чуть. Зараз іде цибуля, основна маса з-за кордону, Польща, Германія, Німеччина і Голландія. Зараз трошки підіймається ціна на моркву і на капусту. Об'єм не дуже такий великий на залишку в Україні, тому і піднімається ціна. Картоплі дуже багато, так що картопля, вона ціна однакова практично на протязі року. Овочі з південних районів України цьогоріч буде небагато, каже підприємець, адже навіть деокуповані території потребують розмінування. Підприємець каже, за рік адаптувався, налагодив логістику з новими підприємствами. Огірок наш пішов, там Житомир, Дніпро, теплиці наші пішли. Це вже від них залежить, яка ціна буде. За рік повномасштабної війни ціни на овочі з борщового набору зросли у 2, а подекуди і в 3 рази, констатують продавці. На цінову політику вплинув і землетрус в Туреччині. Через трагедію поставки скоротилися. Втім, найнеобхідніше люди все одно купують, каже продавчиня Олена. Картопля, морква, цибуля – це зазвичай таке найбільше беруть. Посадочка зараз – це також дуже актуально. Посадкова картопля у нас от поряд є, так само люди зараз закуповують. Ну, на жаль, це дуже рідко беруть, тому що ціни трошки кусаються для людей. Да. Овочі такі на салатик, як то кажуть, трошечки рідше. На прилавках супермаркетів дефіциту овочів та фруктів немає. Тут екзотичні фрукти з Туреччини. Завжди в наявності овочі на борщовий набір. Усі вони від українських виробників, окрім цибулі. Її імпортують. Файно маркет, файна сама компанія. Працює над тим, щоб якнайбільше було українських, саме українських виробників, тому ми їх підтримуємо. Наприклад, огірки. Раніше це була Туреччина, а зараз це вже наші уманські з любов'ю. Вони смачніші, зберігаються краще, тому замовляємо саме їх. Виробники можуть вже нам надати достатній обсяг. Помидори поки що Туреччина, але ми працюємо над тим, щоб поставки були саме українські. У мережі супермаркетів сподіваються, що співпраця з сільгосппідприємцями з південних територій України до літа частково відновиться. Якісь виробники вже починають відновлювати свою роботу і, звичайно, файно готуються до того, також ведуться переговори. І цей товар обов'язково поступить на наші полички, як тільки це буде можливе, як тільки це буде такий обсяг достатній для наших покупців. Наприклад, зараз сезон редиски починається, то ми вже чекаємо поставочки з Миколаївщини, з Одещини. Нині в області налічується з десяток підприємств, де вирощують овочі та фрукти. Цьогоріч вони планують збільшити посівні площі. Втім, нові підприємства у цій галузі не відкриватимуться, бо цей вид господарювання потребує значних фінансових вливань та кількарічної підготовки, зазначила Валерія Фурманова, директорка департаменту аграрної політики області. Овочі для Кіровоградщини – це не властива культура. 96% всіх вироблених овочів – це домогосподарство населення і, в принципі, це борщовий набір, традиційний борщовий набір і на додачу до того картопля. Це пов'язано з тим, що традиції вирощування сільськогосподарських культур в області напрацьовані десятиріччями. В цьому році розглядають перспективу створення модульних овочесховищ, тому що це є проблема для нашої області, не тільки вирощування, а зберігання. У департаменті зауважують, жителі області планують вирощувати овочі у власних приватних господарствах. Про це свідчить зростання закупівель посівного матеріалу для овочівництва і садівництва. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.